Ну, от такі результати, Віктор Васильович, як сприймаєте їх ви? 38-42, або не змінилося нічого, або стало гірше? Ну, це виходить, що 80% людей, яких опитали, вони вважають, що стан протидії корупції в Україні, да, боротьби з корупцією в Україні, не покращився. Ну, не відповідає як тим мінімум заявам політичним, да, які робилися до цього, як мінімум. Да. Тому що з чим порівнюють? Порівнюють з тими політичними заявами, які робили політики. Що вони зроблять, як вони зроблять і таке інше. Ну і тут, ну що тут сказати? Тут, в принципі, хоча я розмовляю з певними моїми друзями, вони кажуть так, що ми вважаємо, що на сьогоднішній день є такий феномен, да? Ми не бачимо корупції особисто у Зеленського. От особисто у Зеленського не можна якось там запідозрити в корупції або сказати, що це корупційна оборудка на його особисту користь. От ми не бачимо це по зрівнянню з тими попередніми президентами. Для нас це плюс. А те, що відбувається там в галузях, які величезні інфраструктурні, в яких неможливо порахувати цю корупцію, ми теж не бачимо, тому що по великому рахунку ми вважаємо, дороги роблять, хоча там велике будівництво, вже декілька розслідувань, да, було, що велике будівництво, це може бути теоретично або там практично є, вже і є достатньо велика кількість кримінальних проваджень, що там може бути достатньо великі корупційні оборудки. Да? Але ситуація така, що ці інфраструктурні об'єкти, вони закривають очі людям, тому що люди кажуть, ну роблять же, правда, дороги ж то міняються. Проєкти видимі, їх же видно, вони ж, в принципі, от вони на місці. Тобто знайдена та жила, корупційна жила, да, яка, в принципі, великої. Це називається така велика корупція, топ-корупція, елітарна корупція. А от на місці корупція, яка була на місцевому рівні, вона не міняється. Побутова корупція нікуди не зникає. Взагалі не міняється. Вона взагалі не міняється, вона так затихає з моментом обрання нового президента або нового уряду. Тобто всі подивилися, чиновники, а нічого страшного не відбулося. В принципі, всі залишилися на своїх місцях, і знову ж починається все те, як і було раніше. Ну, то все. Якщо розбиратися в причинах і аналізувати, як вам видається, найбільша з причин того, це ті речі, про які ми говорили в першому блоці, чи це можливо відсутність політичної волі, чи це можливо десь протистояння політичне, бо і президент завжди говорить, що йому тут заважають робити реформи. Тут, скоріше за все, сукупність причин. По-перше, ми дійсно толерантні до корупції. Якщо от запитати, да, то, в принципі, українське суспільство, воно достатньо толерантне. Вони готові давати хабарі. Готові давати хабари і взагалі, розумієте, там, що якщо я не зможу там вирішити по закону, то кум порішає. Плюс виходить так, що люди толерують корупцію політиків. Коли ти толерантно відносишся до корупції, то само собою, що виходить, і ти толеруєш корупцію, яка наверху. І тут ситуація така, якщо там наверху ти не бачиш видимої корупції у керівників держави, да, ну от ми ж не знаємо там, що там, от які там бізнеси Шмигаля, наприклад, да? От ми не знаємо його. Тобто це плюс, що ми не знаємо і не думаємо, що Шмигаль може там приймати рішення на користь свого власного бізнесу. Ми знаємо там, що щодо певних офшорних кампаній, офшорних позицій там Зеленського, які були раніше. Да? Але ми не знаємо, наскільки там сьогодні йдуть ці кошти туди. Пам'ятаєте скандали, які були там з Каноненка в 2015 році, з Порошенка по поводу офшорних кампаній, коли тоді йшли гроші. Хоч і невеликі, але йшли гроші по панамській офшорам. Тому ми толеруємо, перше, корупцію. Да? По-друге, в принципі, як вам сказати, от та політична воля, її просто-напросто не вистачає у людей, тому що, по великому рахунку, влада медійна, влада суспільна, вона зосереджена у тій групі людей, яких ми називаємо олігархи. І тут, в принципі, для того, щоб, в принципі, побороти корупцію, треба побороти монополію. Монополію на партії, монополію на владу, там, да, монополію на засоби масової інформації, монополію на, я не знаю,
там в економічних відносинах. Оце перше, що треба робити. З чого починати боротися з корупцією, це просто розривати монопольні цепочки. Тому що монополія це якраз таки, верніше, корупція це є монополія плюс безвідповідальність. І коли є політична монополія, то тоді по великому рахунку не працює правоохоронна система. І не можна навіть від неї вимагати боротися з корупцією. Ефективно вона не працює. Тому що вона не може ефективно працювати, вона залежить від цієї політичної надбудови. І ця політична надбудова просто-напросто її розвалює, тому що вона її призначає, вона її зміняє, вона її звільняє. І таке інше, правоохоронна система залежить від цієї надбудови. Якщо вона поки залежить, вона не може ефективно боротися.